場所はここだよね。Ти думав, що так буде? І я ні. Що скажеш, тобі страшно? І мені. У тебе хтось стоїть там, на війні. Тобі також в одне сплелися дні. У вас там тихо було, і у нас. Ти воду взяв з собою про запас? Ти вимкнув світло, бо як бамкне враз. Давай мовчати, боляче від фраз. Залишся вдома, не ходи одна. Прийшов сітки плести, а місць нема. Сказали, досить крові, дивина. Поспи собі, тривоги ще нема. Ти також часто плачеш, і я теж. У вас немає поряд телевеж. В моєму серці зараз 100 пожеж. Ти мене любиш? Так. А ти? А вже ж.